Процес об'єднання громад на Свалявщині іде повним ходом. Так, об'єднатись в одну територіальну громаду з центром у селі Поляна виявили бажання 9 населених пунктів 3 сільських рад – Плосківської, Родниківської та Полянської. Іде мова про об'єднання в одну громаду сіл Поляна, Уклин, Плоске, Павлове, Оленево, Яківське, Плосківський потік, Родниківка та Родникова гута. Думаю, що будуть поступати кошти в одному місті, буде розподілення рівномірно, тому що в Поляні, що у нас було, є дороги, є освітлення, а ті села взагалі там нічого, дороги немає, освітлення немає. Я думаю, що буде хороше. Може, людям будуть і допомагати, і більш буде один голова, і буде він допомагати людям усім. Тамтешні очікують покращення життя після об'єднання громади. Кажуть, обов'язково братимуть участь у виборах сільського голови. На території Полянської сільської ради працює територіальна виборча комісія. Наразі комісія реєструє спостерігачів і представників від кандидатів у депутати та голову сільської ради. Кандидатами в депутати по сільського округу 95 чоловік. З них двоє написали заяви про відмову від балотування, залишилося 93. На голову було нами зареєстровано 13 подань. Внаслідок того, що частина кандидатів на голову сільської ради зняли свої кандидатури, у передвиборчих перегонах братимуть участь 7 претендентів. Дрогобецький Іван Іванович, ще один Дрогобецький Іван Іванович, Дрогобецький Іван Михайлович, Дрогобецький Ілля Васильович, Капустей Володимир Васильович і Капустей Михайло Петрович. Не обійшлося і без труднощів. Заступник голови Полянської ТВК каже, приміщення замале. Працювати тут може не більше 3 чоловік. Кандидати розпочали передвиборчу агітацію, бюлетні вже друкуються. Дата виборів призначена на 18 грудня. Варто сподіватися, тамтешні проявлять громадську свідомість і активно братимуть участь у виборі, перш за все, свого майбутнього.